зустрічаємо тих, хто переїхав до нас із сусідніх регіонів. Ми на сьогодні зареєстрували вже офіційно 2600 осіб, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи. Із цих 721 – це дитина. Для того, щоб було зручно проводити прийоми, а кількість людей набагато збільшилась, ми запровадили роботу 7 днів на тиждень. Щоденно в будні дні з 9 до 17 ведуться прийоми в 4 фронт-офісах наших центрів соціальних інтегрованих послуг. У вихідні дні з 10 до 14 години ми продовжуємо приймати тих, хто к нам переїхав, і той, хто обрав Одесу як містом, де він залишиться на певний час і отримає статус внутрішньо переміщеної особи. Щоб цим людям було зручно, ми намагаємось вирішувати це питання, не вимагаючи будь-яких документів, які не передбачені постановою Кабінету Міністрів. Дуже багато складних ситуацій, коли люди приїжджають і не мають зовсім на сьогодні документів, які підтверджують їх статус. Тому ми запрошуємо всі реєстри, які є в державі, для того, щоб підтвердити право на встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи. Рекомендуємо звертатися до міграційної служби, довіднику, який ми підготовували для внутрішньо переміщеної особи. Є телефон міграційної служби, куди можна звертатися у разі втрати документів і необхідності відновлення будь-яких документів для цих осіб. Вони потребують не тільки реєстрації, але й іноді приїхали без одягу, без їжі, без речей. Для того, щоб надати допомогу в першу чергу внутрішньо переміщеним особам, разом з волонтерами, разом з благодійними організаціями і небайдужими одеситами, ми відкрили 4 центри гуманітарної допомоги, і де можна отримати як продукти харчування, засоби гігієни, дитяче харчування, одяг і те, що сьогодні потрібно для людей. Разом з встановленням статусу внутрішньо переміщеної особи ми приймаємо заяву на державну допомогу, і держава гарантує надання допомоги щомісячної в розмірі 3 тисячі для дітей і осіб з інвалідністю, 2 тисячі для осіб всіх інших, починаючи з березня місяця. У разі звернення внутрішньо переміщеної особи до 14 квітня ця допомога буде нарахована за повний березень і за квітень місяць. Немає розподілу, незважаючи на дату, ми за повні місяці будемо сплачувати таку допомогу. Також допомогу отримали право отримувати ті, хто мав вже статус внутрішньо переміщеної особи з 2014 року. А нагадаю, що в Одесі таких мешкало більше 30 тисяч людей, які в свій час переїхали з восточних регіонів до Одеси. Їм також автоматично ми перерахуємо ті виплати, які гарантовані державою, без звернення, без будь-яких необхідності подання будь-яких заяв. Що стосується можливості розміщення, то держава також запровадила надання допомоги тим, хто розміщує внутрішньо переміщених осіб. Є державна програма «Прихисток». У разі, якщо людина хоче надати своє житло для внутрішньо переміщених осіб, вона реєструється як той, хто надає житло. Будь-яка внутрішньо переміщена особа може звернутися і знайти собі той варіант, який буде приємним для цієї сім'ї, щоб проживати. Той, хто надає, фізична особа, власник житла, може отримати допомогу на оплату житлово-комунальних послуг після того, як сплине місяць. До 5 числа наступного місяця ця особа надає нам інформацію, скільки проживала внутрішньо переміщених осіб, і ми робимо розрахунки. В середньому це 450 гривень на одну особу за повний місяць. Можна отримати компенсацію за оплату житлово-комунальних послуг для фізичних осіб. Якщо такі особи у нас вже є, у нас є звернення,
на наступний день після того, як будуть поселені внутрішні переміщені особи, до управління соціального захисту на ті ж 4 фронт-офіса особа звертається за місце проживання і надає нам відомості, що вона розмістила в себе у власному житлі таких осіб, і ми вже будемо потім брати підтвердження про кількість днів, які мешкали особи, про кількість осіб і проробити такі розрахунки. Тобто це нова державна допомога, яка буде надаватися нашим одеситам, які прихистять у себе у власному житлі, прихистять внутрішньо переміщених осіб.